Менеджер проєкту «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні» Денис Черніков говорить, що Євросоюз зацікавлений в тому, щоб підприємства морської галузі України вивчали та застосовували в організації і веденні бізнесу кращі європейські практики. Також він вважає, що європейські ділові кола прагнуть до співпраці з українськими представниками морського бізнесу. Європейська інтеграція – це співпраця бізнесу. І це європейські цінності, які охоплюють цю співпрацю. Так? Саме тому представництво ЄС зацікавлено в тому, щоб поширювати цінності і поширювати сучасні формати співпраці між бізнесом і між бізнесом і владою. Учасник круглого столу, засновник компанії «Сі-Джоб Миколаїв» Юрій Жуков, говорить, що в нашому місті є приклади підприємств, зокрема проєктних у сфері суднобудування, які давно працюють за європейськими принципами і стандартами. Інша справа, коли для реалізації нових стандартів вимагається сертифікація. В цьому разі держава повинна підтримати цю сертифікацію, тим паче, що вона йде вже багато років. Адаптація до європейських стандартів. Ми будемо говорити взагалі про європейські морські політики, враховуючи, що Україна вже фактично є частиною європейського економічного пространства. І кластерна модель зрозуміла і широко використовується в Європі. Будемо говорити про практику роботи європейських кластерів і про ті можливості, які відкриває така співпраця для компаній, підприємств України. Кластер – це комплекс або група підприємств чи інших структур, які розташовані на одній території та пов'язані виробництвом чи наданням подібних виробів чи послуг. Приклад з морської галузі – підготовка кадрів у профільному виші, забезпечення фахівців роботою на профільному підприємстві, яке є портом або суднобудівним підприємством. Суднобудівні підприємства будують судна, які забезпечують транспортне сполучення внутрішніми та зовнішніми водними шляхами і збільшують обсяги товарообігу в місцевих портах, що створює додаткові робочі місця та збільшує бюджетні відрахування. Перша позиція – це не конкурувати, а кооперувати. І кластер збирає усіх суднобудівників для того, щоб вони кооперували. Коли вони кооперують, набагато більше можливостей усім досягнути вигідних результатів. Окремо учасники круглого столу обговорили перспективи розвитку миколаївських суднобудівних заводів. Начальник управління маркетингу товариства з обмеженою відповідальністю суднобудівний завод «Океан» Микола Гапеєв сказав, зокрема, що колектив повертається до нормального режиму роботи після вимушеного простою у зв'язку з накладеним у січні цього року арештом. Сьогодні на заводі 500 працівників, готують металоконструкції для мосту в Запоріжжі та ремонтують низку суден. Незабаром має бути підписано новий контракт на будівництво суден. Звичайно, той репутаційний удар, який був нам нанесений, він дійсно впливає. І впливає в тому плані, що все одно всі замовники і вся світова спільнота ще придивляється на те, яка буде ситуація навколо заводу. Попри те, і маркетинг, і керівництво заводу, і акціонер заводу, всі ми працюємо для того, в першу чергу, зараз, щоб повернути довіру наших замовників, повернути довіру спільноти і повернути довіру людей, котрі мають повернутися додому, до Миколаєва. За результатами круглого столу вирішили провести до кінця цього року цикл стратегічних сесій за участю представників морської галузі та керівників Миколаївської облдержадміністрації з метою передбачити в стратегії розвитку Миколаївської області перспективи підприємств морегосподарського комплексу. Федір Бондар, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.